Що ти бачиш, коли дивишся через вікно свого будинку? Я не думаю, що ти бачиш те, що бачив Ной. Ной бачив воду, лише воду. Господь думав про Ноя та про усіх тварин, які були на ковчезі. Дощ вже закінчився. Після 550 днів мало-помалу вода почала сходити, і у певний момент можна було знову побачити верхівки гір. Ой, несподівано ковчег застряв на верхівці однієї з гір. Це був знак для Ноя та його родини. Скільки ще часу має пройти, перш ніж вода від потопа зійде, і земля знову стане сухою? Після 40 днів Ной відкрив вікно ковчега та випустив у небо великого чорного птаха – ворона. Ворон літав навкруги та шукав місце, де б він міг зупинитися. Потім Ной зробив так само з голубом. Але цей малий білий птах теж не міг знайти місце, щоб присісти та відпочити. Тож голуб повернувся назад до ковчегу. Ной чекав цілий тиждень і потім знову відпустив голуба. У той самий день птах знову повернувся назад, але поглянь, що він приніс у своєму дзьобі. Це ж невеличка гілка з оливкового дерева. Це добрий знак, адже тепер Ной зрозумів, що вода опустилася настільки низько, що уже видно верхівки дерев. Ной почекав ще 7 днів і потім дозволив голубу полетіти знову. Та на цей раз голуб уже не повернувся назад до ковчегу, тому що знайшов собі місце, де зупинитися. А як щодо Ноя та його родини? Після того, як вони пробули на ковчегу більше ніж рік, їм уже можна було виходити назовні. Вода повністю зійшла. Уяви, наскільки прекрасним був цей день. Ной та його родина були такі щасливі разом з усіма тваринами, що врятувалися. Вони раділи, що можуть знову жити на сухій землі. Усі разом вони вийшли з ковчега. Який щасливий день! Ной побудував алтар для Господа. Він приніс в жертву Господу деяких тварин, і коли Бог побачив це, то сказав: «Я більше ніколи не знищу землю потопом. Я знаю, що всі люди на світі є грішниками. Я покажу їм свою милість». Поглянь на небо. Ти бачиш веселку? Це знак від Господа. Він каже Ною: «Я обіцяю, що більше ніколи, ніколи не зруйную землю. Веселка – це символ моєї обіцянки. Кожного разу, як я бачу веселку, я пам'ятаю про свою обіцянку. Це новий старт, починається нове життя на землі. Щоразу, як побачиш веселку, згадай про цю історію та не забувай про милість нашого Бога».